Радий вас вітати, брати та сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Ми продовжуємо розглядати історію безплідної жінки, яка виконала свою обіцянку перед Господом. Та як це стало надзвичайним свідченням про силу віри та вірності. Прийшов час для Анни виконати дану Богові обітницю. Вона привела Самуїла до храму і сказала: «Про це дитя молилася я, і виконав мені Господь прохання моє, чого я просила в нього, і я віддаю його Господу на всі дні життя його, служити Господу». І поклонилася там Господу. Після того, як Анна виконала дане Богові обітницю, і відвідав Господь Анну, і зачала вона, і народила ще трьох синів і двох дочок. А отрок Самуїл зростав у Господа. Багато людей дають Богові обітниці, та не всі їх виконують. Щоб благословення Боже продовжувалося над вашим життям, Біблія говорить: робіть і приносьте обітниці Господові, Богу вашому, нехай принесуть дари грізному всі, хто оточує його. Тому, брати та сестри, закликаю вас бути вірними у своїх обітницях перед Богом. Нехай ваша вірність та відданість Господу приносять благословення та відкривають джерело надії та щастя.